Дякую. Дякую. Це відбулося сьогодні, це звучив Юрій Луценко. Сьогодні на брифінгу, отже, Генеральна прокуратура затримала Олександра Сухомлина, заступника міністра економічного розвитку часів екс-президента Віктора Януковича. Ну, давайте відверто. Зараз я хочу про це з Тарасом поговорити. А хтось про вас знав, про Сухомлина до сьогоднішнього дня? Ну, відверто. Зараз Тараса запитаю. Єдине, що покажіть нам ще, у нас є відео, як затримували пана Сухомлина. Прошу, покажіть, якщо ми маємо зараз змогу, як це затримання відбувалося. Будь ласка, покажіть. Не знаю частину третю, яка ось справа вообще. Я вам повідомляю ще раз, що це є створення злочинної організації. Участь у створенні злочинної організації була Рафата Манат за Володимиром Нищенком за зловживання службовим становищем. Ви бачите, стільки в нього зараз нас чути, де? Нас чути, це стільки в нього коштів, я так розумію, те, що було вилучено. Ну, все процедурно, в принципі, відбувається, де? Там підозру висунули. Зараз документи надаються пану Сухомлину. Бачимо, він якраз, бачите, на відео, шановні, що це якраз він зараз їх читає, я так розумію, підписує, це якраз пан Сухомлин, бачите? Щоб зараз було зрозуміло, хто є хто. Ви побачили, заступник міністра економічного розвитку часів екс-президента Віктора Януковича, пан Сухомлин, зараз бачили, якраз він ставив свій підпис під певними документами, розуміємо, що це все процедурно. Можна я вас запитати, Тарас? Ви чули про пана Сухомлина до сьогоднішнього дня? До вчорашнього дня? Ну, це не означає, що якщо ми не чули, що він не був там причетний до якихось злочинів. Це по-перше, але все ж таки я скептичен до всіх тих телевізійних шоу, тому що ми за останні два роки багато таких шоу бачили. І на засіданні Кабміна на когось наручники надягали там, і так далі. Але нічим не закінчилось. Питання в тому, що мало арештувати, треба ще до суду довести, спробуйте ще посадити цю людину. А я, вибачте, щось, знаєте, не чув за два роки, що взагалі когось посадили. Вибачте, будь ласка, під час часів Януковича більше садили. Так, принаймні, ми чули там, або там різні чиновники, принаймні, хоча б показово когось саджали, в реальні сроки отримували. А за ці два роки я щось, вибачте, будь ласка, нікого не почув. А чому? А я вам скажу, чому це відбувається. Тому що у нас відбувається фактично розмивання слідчих органів. У нас створили, начебто під вимогу наших закордонних друзів, створили НАБУ. І тепер у нас тепер відбувається цікавий футбол. ГПУ говорить там, да, слідчі. Ми не будемо це розслідувати, нехай це НАБУ розслідує. У них там великі зарплати і вперед. А в НАБУ немає кваліфікованих кадрів, які можуть це розслідувати. І ми бачимо, що тільки балаканина йде, іде жодної до суду, жодної справи не доведено. Скільки там, кого там, суддю, якого словили в Одесі, так? Ось щось вже всі забули. Чесно, да. Ну, давайте відверто. А тому що немає питання в тому, що немає, знаєте, легко... Вибачайте, про діамантових прокурорів вже ніхто не говорить. Така тема була топова. Завтра в нашій студії Віталій Касько має бути, будь ласка. Людина, яка боролася з діамантовими прокурорами. Це просто, я вам кажу зараз, екс-заступник генерального прокурора, ми завтра його послухаємо, що зараз відбувається. Там, знову ж таки, наклали знову арешт вже на іншу його квартиру. Тому не пропустіть, завтра теж класні ефіри вам підготували, незважаючи на те, що неділя. Але разом з тим, ну, нібито щось відбувається, в принципі, да? Але ми розуміємо, от, що нібито, воно... знаєте, як матриця, начебто щось відбувається. Реально, немає реального, по-перше, розмиті інститути, слідчі органи, які не можуть довести справу до кінця, нормально, щоб її захистити в суді і так далі. І ми бачимо реально, фактично немає тих, хто може це покарати. Ось чому питання, ось чому проблема. Тому що у нас виконали побажання західних країн зі своєю специфікою, таким чином, що фактично нікого посадити неможливо, нікого покарати. В результаті ми маємо зростання злочинності і зростання корупції в геометричних масштабах, тому що ніхто нікого покарати не може. От, тому, знаєте, реформи треба з розумом проводити. Особливо, якщо там теж, говорять, там розігнали якісь слідчі органи, розігляли ще. Ви знаєте, там скільки там слідчого треба виховувати для того, щоб нормальний слідчий був, який зміг. Це десь підготовка і триває десь 5-6 років. Це не просто, да, так, що вивчився. Це, знаєте, випустився і так далі. Тобто, або якщо ви дасте там зарплату 70 тисяч гривень юристам, які прийшли в НАБУ, то не означає, що вони одразу ж зможуть когось спіймати. А як ми бачимо, результатів НАБУ нуль. Просто нуль.
Давайте відверто будемо говорити. От і все. Давайте ми глядача послухаємо, продовжимо. Добрий вечір, говоріть. Добрий вечір. У мене єдине питання до гостя студії. Куди уходять гроші від застав? Гроші? Я зрозуміла. Гроші від застав вони конфіскуються, якщо не помиляюсь, в дохід держави, якщо людина порушила умови застави. Якщо людина не порушила умови застави, гроші їй повертаються. Це так коротко, да, щоб зараз... Так, от і все. Застава, застава достатньо така, це західний винахід, це дає можливість людям не знаходитись в тюрмі, наприклад, якщо він не скоїв тяжкі злочини. Наприклад, якщо там господарчі якісь злочини, то, наприклад, там ти даєш заставу, і ти можеш спокійно не перебувати в тюрмі, будувати, там, захищати, там, за західними, наприклад, там, в американській системі. Якщо тебе засуджено все ж таки, ти просто там тобі говорить, ти повинен з'явитися в тюрму, припустимо, там, 20-го числа в 20:00. І ти туди з'являєшся, тому що це ще правосвідомість громадян така. На жаль, в нашій країні цей інструмент використовується для того, щоб люди вийшли з застави, потім тікають, тому що у нас висока корупція, і вони спокійно можуть тікати. Суди часто зловживають цим інструментом. В результаті ми отримуємо, що або вони пропонують смішні застави для людей, для яких це може похід 3 рази в ресторан бути, там, да, і вони роблять такі застави. Якщо чесно, то да, зараз або можуть вже, поставити такі застави для людей, які точно не зможуть їх виплатити, і в результаті вони знаходяться в тюрмі. Тобто в нашій каральній системі знаходження в тюрмі або в слідчому ізоляторі – це фактично, знаєте, додатковий тиск на людину, тому що все ж таки для тих, хто людей, які ніколи не стикався з злочинним світом, перебування в тюрмі – це великий стрес. Це додатковий плюс для слідчого, який буде пресувати. Там, да? Тобто в даному випадку, звичайно, у нас некоректно працюють інститути, але все ж таки у нас головна проблема в нашій країні, як була, так і залишилась, у нас не реформована судова система. Судова система – це перше, що давно було потрібно було зробити. Не в тому вигляді, як зараз намагаються нам представити, що це начебто велика у нас буде реформа. Не буде у нас великої реформи. Фактично у нас буде централізація корупційних потоків. Я вам скажу більше, що зараз буде відбуватися. Коли судді вже бачите, будуть відчувати, що СКРО будуть звільняти, це означає, що хабарі просто зростуть декілька разів зараз, і вони, знаєте, дембіль буде, і вони будуть починати брати хабарі просто направо і наліво. І ми стільки зараз рішень побачимо, просто нелогічних, незрозумілих і так далі. Там, да, ви там чули, один ректор там Мельник поновився. Ректор податкової в Ірпені, проти якого так довго, ми про нього згадували, зараз не хочу, але його поновили, і він, я так розумію, повертається. Навіть Янукович його хотів посадити за часів Януковича, Микола його сажали. Його поновили. Я коли цю інформацію на цьому тижні почула і побачила, це жах. А оце результат того, що не визначено щодо суддів у нас відбувається. Фактично зараз суди в підвішеному стані знаходяться. І вони розуміють, що якщо мене звільнять, то я просто буду вже красти так, щоб мені вистачило там і моїм онукам. І питання в тому, що ніякої гарантії не буде, що прийде наступний суддя і не буде красти в 10 разів більше, тому що він буде голодним суддєю, а той вже ситий суддя. От і все. Ніякої поки що у нас гарантії, що це не відбудеться, тому що фактично слідчі органи, прокуратура, яка буде займатися і наглядами, все, що з цим пов'язано, у нас фактично не працюють. У нас є додзвонювач. Так, говоріть, будь ласка, ви в ефірі. Добрий вечір. Добрий вечір, прошу, ви в ефірі. Таке питання. Хто був тоді міністром економічного розвитку країни нашої, коли працював цей затриманий заступник? І чого він якби за нього не відповідає? Він же, мабуть, набирав його в штат. Дякуємо. Хто у нас? Якщо після 13-го року у нас Айрос Абрамавичус був великий інвестбанкір і великий світіло економічної думки. Він там багато, він працює, якщо з 10-го року там багато міністрів було. В тому числі ті, хто зараз обіймають високі посади.
Фінансів ви спрашували, да? Ні, економічного розвитку. Бачите, воно все одно, в нас є міністр економіки були, і, а є міністр фінансів, це трошки так воно, хоча мені здається, все абсолютно одне і те саме, насправді. Ні, це мало зовсім бути. різні, це за логікою різні речі. Знаєте, це як є консерватори, є ліберали або прогресисти. Тобто в даному випадку Міністерство фінансів – це завжди консервативний орган, який завжди запитує, знаєте, як у міністра фінансів Мітюкова колись була така табличка «Грошей немає», коли заходили у нього на цьому, на столі. Тобто задача Міністерства фінансів – це завжди рахувати гроші, там, да, щоб відповідно до все відповідало там, і дефіцит бюджету і так далі. Міністерство економічного розвитку, його головна функція – планувати розвиток економіки, планувати, що буде далі, планувати розвиток нашого експорту і так далі. Тобто це… Давайте з вами дещо, буквально кілька хвилин, так. Можливо, посміємося, якщо ні. Я відкриваю Вікіпедію, щоб всіх подивитися, бо ви абсолютно праві, їх кілька, бо вони дуже швидко змінювалися. Значить, дуже коротко, подивіться на мене, це Вікіпедія, все можна подивитися. Вам дякую, класне питання, яке замислило, дало змогу зараз помислити. Значить, якщо ми згадуємо, з 2010 по 2012, з грудня 2010 по лютий 2012, якраз кілька хвилин до перерви, зараз всім озвучу. Андрій Клюєв, який зараз ми розуміємо, незрозуміло де, так. Представник партії регіону, фактично. Далі, з березня 2012-го зовсім трошки, тільки не зараз не впадайте у вічі, але з березня 2012-го по грудень 2012-го зовсім маленький період. Міністр економічного розвитку і торгівлі України був Петро Порошенко. З грудня 2012-го по лютий 2014-го, бачите, трошки довше, був Ігор Прасолов. Я, бачите, скільки працюю, але забула про Ігора Прасолова. З лютого 2014 теж маленький термін, але щодо по вересень 2014 Павло Шеремета, а з вересня цього ж року по 8 жовтня 2014 Анатолій Максюта, бачите, тут зовсім маленький період, зовсім маленький. Жовтня 2014 по грудень 2014 два місяці, теж такий термін, Валерій П'ятницький. Він був, Максюта і П'ятницький, тимчасово виконуючий обов'язки. Але, власне, все одно ми розуміємо, що це фактично міністр економічного розвитку і торгівлі України. А вже з грудня, те, що озвучив наш сьогоднішній гість, за що йому величезна подяка, з грудня 2014 по квітень 2016, це був Айварас Абрамавічус. Бачите, все одно, скільки говорю, але наголос. Так, і вже з квітня цього року Степан Кубів. Але дякую, що ви задали. Навіть, я ж кажу, я вже забула, наскільки змінювалося за цей період прізвища тих, хто був на посаді, хто очолив Міністерство економічного розвитку. Звичайно, дивує березень 2012 по грудень 2012. Я нагадую, на цій посаді був Петро Порошенко. Це так. Без коментарів. Нас я додзвонюю, що звучите своє питання, після реклами дамо відповідь. Говоріть. Добрий вечір. Добрий вечір. Микола Броварець, дивлюсь вашу передачу. Хотів би спросити такий вопрос. Алло. Да, ви в ефірі. Дивіться, міністр Дюся, Обуховська дорога. Бачили реконструкцію ділянки. Як ви дивитесь на те, що бетонку збивають, демонтують бетонку, збивають її на щебенку і вкладають замість бетонної плити щебенку. Ви вважаєте це нормально чи ні? І метр дороги такої стоїть, подивіться там скільки в інтернеті, по-моєму, 2000 євро. Надо ли нам в Україні така дорога 2000 євро метр? Це кредитує ЄБРР банк, по-моєму. Зрозуміло. Дякую. Після реклами буквально кілька хвилин перерви і продовжимо. Будьте з нами, не перемикайте.